Ну, в принципі, я дивився, 3 березня були внесені зміни, що стосуються заміни складу конкурсної комісії. Ну, тобто конкурсна комісія повинна розпочати свою роботу на підставі рішення номер 899 від 27.08.2015 року. Склад комісії зараз є новий, він тільки щойно затверджений. От, сьогодні нова комісія чомусь починає свою роботу з оголошення вже конкурсу, не звертаючи увагу на пункти 1, 2, 3, ну, пункт 1, підпункти 1, 2, 3, рішення номер 899 від 27.07.2015 року. Там дійсно є і про порядок роботи конкурсної комісії, і про інструкцію для претендентів на участь, і про умови конкурсу. Дійсно є дуже багато додатків до того рішення. Правильно було би, щоб конкурсна комісія розпочала свою роботу з роботи. Тобто кожному члену конкурсної комісії треба було роздати документи, щоб кожен підготувався, і тоді після того визначити термін, коли ми збираємося знову, і тільки тоді приступати до роботи конкурсна комісія. А ми сьогодні зібралися не працювати, а просто оголосити оголошення про конкурс на концесію. Моя пропозиція – зробити по-правильному і приступити до роботи. Тільки після роботи приймати якесь рішення. Дякую. Шановні члени комісії, шановні головуючі, рішення про створення комісії виносила Червоноградська міська рада, тобто депутати. Нас повноважили працювати в цьому напрямку. Відмінити концесію чи цю комісію може тільки Червоноградська міська рада, тобто шляхом голосування депутатів. Або ми сьогодні працюємо, або ми сьогодні не працюємо. Кожен починає прославляти свою партію. Давайте працювати продуктивно. У мене все. У мене по партії. Позиція ваше місце. Ставлю на голосування про затвердження положення тексту інформації про оголошення конкурсу з передачі в концесії цілісного майбутнього комплексу комунальних підприємств Червоноградської міської ради «Червонадтеплокомуненерго» та розміщення його в засобах масової інформації зі строком, на який об'єкт передається в концесію, з 3 до 50 років. Хто за таку пропозицію?